Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Брехні та шалені гроші на пропаганду. Росія знову намагається втрутитися у президентські вибори Сполучених Штатів. Вашингтон офіційно звинувачує Кремль і вимагає припинити будь-які спроби впливу, а також не коментувати перебіг президентських перегонів. Так радник з нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі відреагував на заяви Путіна про підтримку кандидатури віцепрезидентки Камали Гарріс. Люди можуть мати своє бачення щодо того, чи дивуватися, що Росія намагається втручатися у наші вибори. Та ми сприймаємо це серйозно, адже це важливо. Ми запевняємо, що вживаємо усіх необхідних заходів безпеки для проведення виборів. Ми продовжимо відстежувати загрози, щоб викрити і притягти порушників до відповідальності. За 9 тижнів до голосування Вашингтон викрив та зірвав масштабну кампанію російської дезінформації. На неї Кремль витратив 10 мільйонів доларів. Зловмисники імітували веб-сайти відомих осіб та американських медіа, аби вплинути на результати виборів, зменшити міжнародну підтримку України та сприяти проросійським інтересам. Тематика і зміст багатьох відеороликів в інтересах Росії посилюють внутрішні розбіжності у Сполучених Штатах. Крім того, вони спрямовані послабити американську позицію з ключових питань на міжнародній арені, насамперед щодо війни проти України. У відповідь Вашингтон оголошує про нові санкції проти Москви. Держдепартамент запровадив обмеження проти російських пропагандистів, насамперед телеканалу Russia Today, який вважають ключовою частиною дезінформації Кремля. А ще Сполучені Штати пропонують винагороду за інформацію про діяльність російської групи хакерів, яку звинувачують у спробах вплинути на результати виборів за допомогою кібератак. У Білому домі вважають, ці дії координуються безпосередньо з Кремля, щоб підірвати довіру до виборчого процесу у Штатах. Іноземні уряди повинні знати, що ми не будемо терпіти навмисне втручання зловмисників і спроби підірвати вільні та чесні вибори. Сполучені Штати продовжуватимуть викривати усіх, хто намагається підірвати наші демократичні інститути. Вони будуть притягнуті до відповідальності за свої дії. Росія намагається вплинути на політичні процеси і у Європі. Для цього проводить широкомасштабну операцію інформаційно-психологічного впливу. І чи не найуспішніше вона проходить у Німеччині, пише «Політико», яке отримало звіт американського ФБР. Кремль розгорнув цілу кампанію маніпулювання політиками, бізнесменами, журналістами та іншими впливовими особами. Головна мета – посварити Європу з Америкою та підірвати підтримку України. Вероніка Бойко, Факти ICTV, єдині новини.